У минулому році українці витратили на автомобілі суму, яка перевищує 10-ту частину державного бюджету. Цей факт мене дуже зацікавив, тому сьогодні я приїхав у салон Рено, щоб спробувати себе у ролі продавця автомобілів. Залишайтеся з нами, з вами рубрика «Інша робота». Привіт, мене звати Андрій, тебе? Привіт, мене Кирилл зовут. Кирилл, скажи, ти давно працюєш тут? З самого відкриття. А ти за цей час вже багато продав автомобілів? Я вже навіть збився з рахунку. Ну, дивись, у тебе неймовірний досвід роботи тут, можеш мене чимось навчити? Для початку не мешало би щось придумати з своїми шортами. Ну, добре, давай ще спробуємо знайти якісь брюки. Розкажи мені, будь ласка, якісь прийоми маніпуляції покупцем. Ну, як такових прийомів маніпуляції ми не використовуємо. Ми б'ємо на те, що у нас дійсно якісні автомобілі. У нас качественное обслуживание, вот, у нас также экономичная гамма дизельных моторов, лояльные условия кредитования. Ну, соотношение качества и цены автомобиля само по себе заставляет людей приходить к нам в салон и приобретать наши автомобили. Ну что, будем пробовать продавать именно этот автомобиль? Как тебе? Добрый, да, супер, выглядит круто. Ну, характеристики, какие вообще мы не смотри, что касается характеристик. Ну, во-первых, здесь дизельный мотор 1,5, турбодизель. То есть расход по городу 5,5 город, 4,5 литра трассы, 5 смешанный. То есть, опять же таки, все довольно доступно, вот, и уже защита металлическая, картер двигателя стоит, сам двигатель. Ну, опять же таки, то есть, что-то знакомо тебе из этого? Нет. Ну, так что ты мне просто скажи по факту, что я маю розповісти людям, что маю показати. Ну, опять же таки, хотя бы для начала ты в общей картине должен знать, что где находится. Угу. То есть, аккумулятор, да. Масляный щуп, антифриз, водичка стеклоочистителя, сам двигатель, тормозная жидкость, гидравлика. Ну, на первое время, я думаю, тебе достаточно. Да, и турбина. Двигатель турбированный. Этот двигатель уже больше 8 лет эксплуатируется на этих машинах. Это двигатель, проверенный временем. Двигатель турбированный, экономичный. Вот. И, между прочим, с этим двигателем Mercedes подписали контракт. Они на свои машины ставят K9K мотор. Прикольно. У Рено и у Мерседеса одно по виду выхода. Теперь смотри, прошу обратить внимание на дорожный просвет. Дорожный просвет 20 сантиметров, опять же таки, идет пакет «Плохие дороги». Да, он находится? Ну, дорожный просвет – это расстояние от низшей до высшей точки. Угу. Сколько это, если ты знаешь. То есть для наших дорог это изумительно. Опять же таки, колеса на 16 идут, колесные арки, машина полностью защищена. Угу. Вот как ты видишь. То есть повышенная проходимость машины. И, опять же таки, соотношение цены и качества данному автомобилю практически нет конкурентов на рынке на сегодняшний день. Сам по себе автомобиль не маленький. Автомобиль функциональный, багажник хороший, это еще при том, что заднее сиденье можно сложить вперед. Угу. Тебе достаточно такого багажника? Да, я туда сам влезу. Я не то, что просто поместився в цього багажника, тут навіть зручно. Ну как тебе? Мені дуже подобається всередині, настільки, що я сам собі захотів щось типу такого автомобіля. Скажи, а реально от купити мені, наприклад, такий автомобіль? Звісно, реально, з нашими условиями кредитування це може зробити практично будь-який. А скільки часу потрібно буде виплачувати його? Ну, можна до 7 років. Я думаю, смотрю на тебе, я думаю, ти за год виплатиш. Круто. А скажи, будь ласка, у вас можна робити тест-драйв? Звісно, можна. А що для цього потрібно? Ну, для цього необхідно права і хороше настроєння. Гарне настроєння. Розкажи якісь історії, там, коли люди, може, щось смішне ставалося? Ну, ти знаєш, на моїй пам'яті був інтересний случай. Молодий чоловік отримав недавно права, хоча у нас, в принципі, як би, ісключено за не мінімум водительського опыта мінімум 3 років проводити тест-драйв. Ну, для нього зробили виключення. От за той тест-драйвський круг небольшой, він 15 разів заглух. Тобто я реально чуть не приїхав пару сідними волосами. Це, да, це відповідальність велика у тебе як продавця, але ви довіряєте людям, це круто. Насправді робота дуже класна. По-перше, ми здружилися з Кирилом, тут дуже класна атмосфера, дуже класні чоловіки. Та й плюс ти знаходишся у компанії автомобілів, а це ніяк не може не подобатися чоловіку. Кирил дозволив нам провести маленький тест-драйв, то зараз ми трошки покатаємося на Рено. Ну, звичайно, окрім душевних розмов та катання на автомобілях, тут потрібно в першу чергу працювати, тож я сподіваюся, що скоро прийде мій перший клієнт. Як
Як бачите, до нас прийшов клієнт, але враховуючи те, що я досить погано розбираюся в цих автомобілях, я вирішив не брати на себе відповідальність, тож хай йому спробую продати автомобіль саме Кирилл. А з вами була наша рубрика «Інша робота». Зустрінемося через тиждень.